Сьогодні Луцький міський голова Ігор Поліщук вручив ордени матерям загиблих героїв. Державні нагороди, хоча й не замінять найдорожчих людей, але будуть ще однією згадкою про їх велике серце, неймовірну відвагу та велику любов до батьківщини. Сьогодні в Луцькій міській раді вручали ордени за мужність 3-го ступеня, на жаль, посмертно, матерям загиблих героїв Луцької громади. Лариса Кальчук – мама загиблого захисника Олександра Парафенюка. Жінка, не стримуючи сліз, каже, що пережити смерть сина важко, хоча загинув він як герой. Проте розуміє, наскільки для нього було важливо до кінця своїх днів захищати Україну. Завити нагороду, мені кажеться, лучше б живий був, то була б найбільша нагорода. Звісно, ростуть внуки. Можуть вчитися діти, може буде краще, то його знає як. Або скоріше це все скінчилося. Якщо він надумав, його не можна було переконати ніколи. Каже, піду, якщо не я, то хто? Я ховатися не буду, каже. Я піду, мама, ти є. Є, каже, племінники, є похресники, треба йти, каже. Якщо вернусь, то буде добре, а не вернусь, то мусиш жити, каже, мусиш жити. Такі були його слова. Жінка сподівається, що своє життя захисники віддали дійсно недаремно. Це, щоб була перемога і мир, щоб все-таки була Україна. Бо якщо дійсно не буде того всього, то для чого ті діти полягли вже? Це тяжко, самий цвіт. Це вже. В нього такі були граніозні плани одружитися. Це все можна. Каже, мама, вернуся, одружуся. Хоч одненьке народимо, каже, ти поможе для діти. Там нічого не осталося. Луцький міський голова Ігор Поліщук розуміє, що жоден орден чи фінанси не повернуть найдорожчих людей. Але він, своєю чергою, як представник влади, зобов'язується підтримувати родини загиблих героїв і надалі. Звичайно, що хочеться подякувати матерям за те, що вони виховали таких синів, за те, що вони виховали справжніх героїв, людей, завдяки яким сьогодні наше місто може відносно мирно жити, людей, завдяки яким сьогодні Україна чинить опір, якого не очікував весь світ, і людей, завдяки, на превеликий жаль, жертвам яких Україна обов'язково переможе. Хочеться побажати, щоб ці ордени вони були гарною згадкою і нагадуванням про сильний дух, про велике серце, про відвагу і про героїзм тих людей, членів нашої громади, які, нічого не побоявшись, пішли і поклали своє здоров'я за Україну. Подвиги та імена героїв, які віддали своє життя, захищаючи свободу та незалежність нашої країни, назавжди залишаться у нашій пам'яті. Мирослава Сябер для новин на часі.